У четвер у міській раді під час зустрічі з духовенством мер Чернігова Владислава Трошенко висловив своє бачення ситуації з постачанням вугілля та наголосив на тому, що у місті не буде критичної ситуації, принаймні до кінця опалювального сезону. У нас, значить, на складі є в наявності 33 тисячі тонн вугілля. Ще трошки є на станції не розвантажено. Ну, умовно, навіть ми давайте вважати, що є 30 тисяч, щоб там цифри не плутатися, 30 тисяч тонн вугілля. Спалюється приблизно 1700 тонн на добу. Це в режимі виробництва електроенергії, коли нема проблем з вугіллям. 1700 тонн. Значить, кінець опалювального сезону 15 квітня. Це 2 місяці, треба 60 днів. З невеликим недогрівом, але давати теплу воду – це 600 тонн в сутки. Тобто катастрофи якогось чогось там такого страшного не відбудеться.